Важливо, наш воєнкор Стас Кухарчук розповість про те, як надавати першу домедичну допомогу та про тактичну аптечку. Що в ній має бути та як цим усім користуватися, ми з вами дізнаємося далі. Свіже повітря і здорове харчування. Всі ми з дитинства знаємо, що саме нам допоможе тримати себе у формі. Але іноді навіть фізично здоровому організму без сторонньої допомоги не обійтись. А особливо під час війни. Бойові дії настільки непередбачувані, а їх розвиток настільки швидкий, що невідомо, де і в яких умовах ви можете опинитись завтра. Тому аптечка має завжди бути вашим надійним супутником. І бажано не одна. Цивільна, в якій будуть зберігатися пігулки та різноманітні ліки, про неї трохи згодом, і тактична, адже обстрілів, а значить і масивних кровотеч, ніхто не відміняв. Тактична аптечка або хоча б деякі з її елементів мають бути завжди з вами. Зараз в Україні немає жодного безпечного місця. Російські ракети та ударні безпілотники можуть прилетіти будь-куди. Єсть контакт! Якщо вам пощастило і тактична аптечка не згодилась вам, її вміст може знадобитись комусь іншому. Моя тактична аптечка зібрана за протоколом Марч. Задоволення, чесно скажу, не дешеве. Вартість такої аптечки в межах 3,5 тисяч гривень, але не обов'язково її комплектувати по максимуму. При пораненні головна задача – це спинити кровотечу. У цьому нам допоможуть турникет, ізраїльський бандаж, пластирі різних розмірів та термоковдра. Я впевнений, що хоч раз у житті ви чули про такі інструменти спинення кровотечі, а зараз ще й побачите, як з ними працювати. Під час боїв за Маріуполь патрульний Роман Шома був бойовим медиком. В оточеному і охопленому вогнем місті він надавав домедичну допомогу як військовим, так і цивільним. На його рахунку понад десяток врятованих життів. Зараз він служить в Черкасах та викладає тактичну медицину. Привіт. Привіт. Так. Друзі, зараз Рома нам на власному прикладі покаже, як правильно користуватись кровоспинними інструментами. Буде цікаво. Турнікет – це прилад, який must have, в першу чергу, мати в аптечці. По-перше, його потрібно навчитись правильно складати. Ніколи не вдягайте цю стрічку з надписом «Time», не закривайте S-образний фіксатор. Тому що якщо у вас буде поранення, адреналін, ви потратите час на те, щоб його виймати, потім розсувати, але буває ще так, що він закритий, і через те, щоб його потім, як ви використовували, зафіксувати, а ви цей момент не проконтролювали, і він розкрутиться, і під час транспортування до госпіталю втратите кров та загинете. Якщо ти поранений, то ти загинеш через втрату крові за 2 хвилини, якщо це буде з бедреної артерії. От. Якщо це буде з руки, то там час приблизно 3 хвилини. Є стандарти по одяганню, це 20 секунд. Так, дивіться. Його потрібно розкрити. Потім, як умога вище, на кінчику та якомога щільніше його заліпити. По-перше, провести цю ліпку стрічку до S-образного фіксатора. Потім будь-яку сторону, почасову та протичасову, треба покрутити до такого стану, щоб у вас мишці притиснули судинку до
кістки та зменшили крововтрату. Тому що ви не знаєте, де саме було поранене, через одяг ви це не бачите. Ви бачите пляму крові, чи якщо є отвір, кров фонтанує. Потрібно це зробити дуже швидко, щільно, потім цей кінчик зафіксувати і зафіксувати, щоб він не розкрився, наліпкою тайм, написати маркером час накладання, викликати швидку чи звернутися до медика. Якщо ви пошкодили ногу чи вона переламана, не дуже зручно одягати. Потрібно його буде повністю розкласти, турнікет, і перевірити обов'язково зміст карманів. Тому що якщо ви накладете турнікет поверх телефона, ключів, брелка від автівки, це буде неефективно. Прощупали, все зайве викинули, розкрили турнікет. Вокруг ноги накинули перший тур, затягнули якомога щільніше, накрутили будь-яку сторону, зафіксували позначку тайм, час швидка. Обов'язково притискайте місце поранення, щоб зменшити крововтрату. Це дуже важливо. Локтем, пальцями. І в цей час шукаєте, розкриваєте і накладаєте. Ізраїльський бандаж відноситься до категорії тиснячих пов'язок. Він знаходиться в аптечці в вакуумній упаковці. В мене він є відкритий. Складається з тиснячого елемента, прицілу, марлевої подушки та еластичного бинта із фіксатором. Тут є така петля. От. Вона одягається на руку, от, на те місце, де ви умовно поранені. Тут є приціл, як я казав раніше. Він повинен розташуватись поверх поранення. Для чого це? Для того, щоб цей тиснячий елемент при правильному його вдяганні оказався на прицілі та чинив тиск на саму рану, щоб умовно поранений, як наразі я, відчував тиснучий елемент на рані, а не відчував біль від тиску на всю кінцівку. Далі ми прокручуємо перший тур, заводимо бинт ці рожки та в зворотньому напрямку замотуємо. Мотаємо щільно, завдаємо тиску. В кінці ми маємо такий фіксуючий елемент. Ми його повинні застібнути та зафіксувати. Цей елемент, тиснуча пов'язка, вона використовується в укритті. На місці обстрілу ми використовуємо лише турнікет. Швидко, надійно та евакуюємо поранена до укриття. Зараз я вам продемонструю такий прийом зупинки кровотечі, як тампонада. А тампонаду обов'язково потрібно робити в захисних рукавичках, тому що ви працюєте з кров'ю пораненого, якщо ви не знаєте, чим він хворий. Для цього використовуєте звичайний бинт. А якщо у вас є в аптечці бинт з гемостатиком, то його використовуєте в першу чергу. Якщо звичайний бинт, час на це 90 секунд. Під час цього прийому тампонади ви потрібно задавати постійний тиск на артерію уражену і робити це в напрямку серця. Тобто ви повинні притиснути артерію до кістки. Постійний тиск завдавайте. Це отвір, наприклад, від кулі. Його потрібно дуже щільно, швидко всю рану затампонувати. Якщо у вас кінчається вінтик, примотуйте ще один до нього і продовжуйте тампонаду. Якщо у вас залишається трішки бинта, не викидайте його, покладіть поверх рани і задаєте тиск прямий на місце поранення протягом 5 хвилин. Цей час потрібен для того, щоб кров
почала згортатися. Після чого ви використовуєте ізраїльський бандаж поверх вашого прийому тампонада. Це термоковдра. Вона потрібна в аптеці дуже. За допомогою неї ми пораненого зігріваємо його же теплом. Якщо поранений у нас охолоне до температури 31 та нижче градусів, він загине, буде зупинка серця. А якщо кров застиває до температури 24 градуса Цельсія, вона перестає фізично згортатися. Тому якщо ми поранено зупинили кровотечу за допомогою турнікету, за допомогою тампонади, за допомогою тиснучої пов'язки, він охолоне до температури 24 градуса, витече кров з нього і він загине. Зараз дуже холодно, мороз на вулиці, тому, щоб не заболіти, треба використовувати, замотатися цю термоковдру та негайно прибратися з місця, де дуже холодно. Наша знімальна група, я Стас Кухарчук, оператор В'ячеслав Ромодан. Бажаємо вам, щоб ваша аптечка вам ніколи не знадобилась. Бережіть себе, будьте здорові та вірте в перемогу.